Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді срібні інвестиційні монети України. На відміну від більшості пам'ятних срібних монет НБУ, вони виготовлені з проби 999,9, тобто вміст домішок 0,01%. Звичайні пам'ятні монети мають 925-ту пробу, тобто 7,5% домішок. Інвестиційні монети випускаються НБУ щороку, принаймні з 2011 року. На них завжди зображено архістратига Михаїла, командира Небесного воїнства, воїнства ангелів, що захищають добро. З 2011 по 2019 роки монети мали інший дизайн. На аверсі у центрі було зображено емблему Національного банку України, а на реверсі – архістратиг Михаїл. З 2020 року дизайн змінився. На аверсі вгорі розміщено малий державний герб України, по колу на тлі стилізованих зображень давньоруської київської гривні зображено стилізований лавровий вінок. Унизу – номінал 1 гривня. У центрі, у восьмикутному картуші, на дзеркальному тлі зображено логотип НБУ, під яким напис «Національний банк України» та рік карбування. Нижче проба АГ, тобто аргентом, срібло, 999,9 та вага 31,1 грам, що дорівнює троїцькій унції. Унизу ліворуч розміщено логотип монетного двору НБУ, гурт монети рифлений, на реверсі зображено архістратига Михаїла, ангела, який є одним з найбільш шанованих біблійних персонажів, переможцем зла, покровителем воїнів, які борються за праведне діло. По колу розміщено напис «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». Це рядки з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». Тираж монети щороку різний, якщо чесно, поки що не розумію, від чого залежить. Наприклад, у 2022 році тираж був 10 тисяч, у 2021 – 20 тисяч, а в 2020 – 31 тисяча. Чим менший тираж, тим більше попит на них, і тим швидше зростає ціна на вторинному ринку. Якщо знаєте, від чого залежить тираж монет, напишіть, будь ласка, в коментарях. У 2021 році була ще випущена монета до 30-річчя Незалежності України. Вона мала інший малюнок на реверсі. Замість архістратигу на ній розмістили айдентику до Дня Незалежності України – цифру 3 та стилізовану цифру 0 у вигляді квітки. Та написи вгорі «Ти у мене єдина» і внизу «Років Незалежності України». Тираж такої монети був 15 тисяч штук. Хотів би і собі таку мати, але поки що не придбав. У 2022 році також виходила пам'ятна монета з архістратигом. Виглядає вона так само, як і інвестиційна. Але номінал монети 10 гривень та зображення архістратигу з позолотою. Ось такі цікаві монети були у нас сьогодні на огляді. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.